Доброго дня, шановні колеги. Довожу до вашого відома, що правління Національного банку вирішило відкласти ухвалення рішення щодо облікової ставки. Отже, облікова ставка залишатиметься незмінною на рівні 10% річних. Ми і надалі залишаємося відданими режиму інфляційного кредитування. Водночас зараз, через вимушене запровадження адміністративних обмежень, ринкові монетарні інструменти, зокрема облікова ставка, не відіграють відчутної ролі у функціонуванні грошово-кредитного та валютного ринків. Якою буде монетарна політика НБУ надалі? За нормалізацією економічної ситуації ми відновимо регулярне засідання правління з монетарних питань та публікацію інфляційного звіту. Національний банк застосовуватиме ключову ставку та інші монетарні інструменти для утримання під контролем інфляційних очікувань та досягнення цілі з інфляції, коли знову запрацюють канали монетарної трансмісії та з'явиться можливість з прийнятною ймовірністю прорахувати ефекти від монетарних рішень на горизонті політики. Після звільнення території України від російських загарбників і повернення економіки та фінансової системи до функціонування на ринкових засадах, Національний банк повернеться до традиційного формату інфляційного таргетування з плаваючим обмінним курсом. Ми також очікуємо, що у мінімально достатні терміни нормальну роботу валютного ринку буде відновлено, а валютне обмеження скасовано до довоєнного рівня. Цей процес може бути поетапним. Як сьогодні почуває себе банківська система України? Банківська система залишається стійкою і ліквідною навіть в умовах воєнного стану. З початку війни до 28 лютого обсяг коштів населення на рахунках найбільших банків зріс, зокрема, через надходження заробітних плат. Стримує відплив депозитів доступність безготівкових операцій та, на жаль, обмежена робота банків у низці регіонів. Крім того, банки мають запас високоліквідних активів для забезпечення усіх безготівкових розрахунків і розрахунків за депозитами населення, навіть в поточних складних умовах. Додатковою підтримкою для банків є класичне заставне, а також запроваджено Національним банком бланкове рефінансування терміном до одного року. Національний банк також за потреби здійснює підкріплення банків готівкою без обмежень. Водночас для того, щоб і надалі підтримувати належний рівень ліквідності в банківській системі, правління Національного банку ухвалило наступні рішення. Припинити проведення тендерів з розміщення депозитних сертифікатів строком на 14 днів. Надалі здійснювати тендери з надання рефінансування банкам, зокрема бланковим. Скасувати рішення щодо збільшення нормативів обов'язкового резервування, ухвалене на початку лютого. Національний банк робить все необхідне для забезпечення безперебійності як безготівкових, так і готівкових розрахунків та підтримки безперебійного функціонування банківської системи держави в умовах воєнного стану. Водночас ми закликаємо громадян надавати перевагу безготівковим розрахункам, а операторів торгівельних мереж та заправних станцій не допускати жодних відмов у прийнятті безготівкової оплати. Яка зараз ситуація на валютному ринку? З 24 лютого валютний ринок працює в режимі обмежень. Офіційний курс зафіксовано та введено низку тимчасових валютних обмежень. Крім того, Національний банк ввів заборону на здійснення більшості транскордонних валютних платежів. Виключенням до відповідної заборони є, зокрема, розрахунки та отримання готівки з використанням платіжних карток за кордоном. Відповідні обмеження є на сьогодні необхідними для забезпечення надійного та стабільного функціонування фінансової системи країни та максимального забезпечення діяльності Збройних сил України. Це також вкрай важливо для безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Після нормалізації економічної ситуації буде відновлено у мінімально достатні терміни повноцінну роботу валютного ринку. Який зараз стан державних фінансів? Система державних фінансів функціонує без перебоїв.
Платежі уряду України здійснюються без обмежень згідно із законодавством про особливий період. Запас ліквідності цілком є достатнім для фінансування видатків та погашення зобов'язань. По-перше, багато українських підприємств надалі сплачували податки в державний бюджет, а деякі навіть сплатили їх заздалегідь. По-друге, Національний банк терміново перерахував частину прибутку до розподілу в сумі майже 19 мільярдів гривень до Держбюджету України для фінансового забезпечення функціонування держави в умовах військового стану. По-третє, міжнародні організації та країни-партнери взяли зобов'язання по виділенню значних обсягів фінансування на зміцнення обороноздатності, підтримку економіки України та гуманітарні питання. За нашими оцінками, сумарна міжнародна фінансова, технічна та гуманітарна підтримка сягає більше 15 мільярдів доларів США в еквіваленті. З них більше 5 мільярдів доларів США безпосередньо до бюджету. Додатковим джерелом фінансування потреб української армії виступають кошти, зібрані організаціями та громадянами як України, так і інших країн на рахунок Національного банку України. Станом на 2 березня 2022 року на спецрахунок, який Національний банк відкрив для підтримки Збройних сил України, перераховано вже понад 6 мільярдів гривень в еквіваленті. З них майже 3,6 мільярда гривень Національний банк вже спрямував на потреби військового. Крім того, 1 березня Міністерством фінансів України було розміщено військовий ОВДП, завдяки чому вдалося залучити до державного бюджету 8,1 мільярда гривень. Україна відчуває дуже сильну підтримку міжнародної спільноти. Ми вдячні за це, і ми ніколи цього не забудемо. Я міг би завершити цей виступ словами подяки, але ми маємо пам'ятати, що в Україні війна, і ми маємо прикладати всіх зусиль, щоб захищати нашу країну. Для цього Національний банк звернувся до міжнародних платіжних систем Visa та MasterCard з вимогою зупинити обслуговування платіжних карток, емітованих банками-резидентами Російської Федерації. Ми також звернулись до послів групи СМІ та керівників центральних банків цих країн, європейських банків, що постачають готівкову валюту, та представників Western Union з проханням зупинити постачання до російських та білоруських банків готівкової іноземної валюти. Крім того, Національний банк звернувся до Міжнародного валютного фонду та країн групи СМІ з проханням обмежити участь представників Російської Федерації та Білорусі у діяльності Міжнародного валютного фонду та заблокувати для них можливість використання нещодавнього розподілу СПЗ, оскільки ці кошти можуть бути використані для фінансування військових дій проти нашої держави. Національний банк також закликав Банк міжнародних розрахунків виключити російський Центробанк зі свого складу. Частково ці прохання вже були підтримані, але в умовах постійних обстрілів, в умовах, коли нападають на демократичну незалежну країну, цього недостатньо. Шановні колеги, я закликаю вас приєднуватись до протидії агресії Російської Федерації на фінансовому фронті. Нам сьогодні, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Разом ми здатні перемогти. Слава Україні!